на першому місці у нас будуть завжди тюльпани. Цей рік показав, що 3 мільйона 700 тисяч тюльпанів – це було маленьке диво. Ми хочемо дійти до якості, щоб люди приходили весною після цієї сумної пори зими, взуття залишали при вході і ходили між тюльпанами. Вони будуть ароматні, і кількість, я думаю, що в наших силах їх довести до 8 мільйонів. Друга наша позиція – це лаванда. Вона зараз дуже в моді, і якщо в нас на перший сезон було всього-навсього 5 тисяч кущів, то цей другий сезон ми вже зустріли у нас мінімум 40 тисяч кущів. І ми взяли найкращих 5 самих витривалих сортів, які є зимостійкі, і ми також її черенкуємо в першу чергу самі. В другу чергу ми робимо букетики, ми нарізаємо для ароматів лаванду, обов'язково мило і ефірне масло з лаванди. Вона буде фантастична, і це буде маленьке диво. На ній буде десь проростати як мінімум від 80 до 90 тисяч кущиків, і це вже дійсно буде ароматерапія. То, що стосується тих локацій, які зараз у нас є з лаванду, вони залишаться як додатково, тому що їх лаванди багато не буває. Королева квітів троянда. Спеціальна була подорож до Німеччини і Англії в пошуках гарного контакту з виробниками. І це якраз компанії Девіда Остіна, Тантау і Кордеса. Ну, само собою, перегній ми даємо. Особливо троянді, і зараз будете здивовані не тільки коров'ячий, але й кінський. І на тих ділянках, де троянда з кінським ми перегноємо, він набагато кращий, ніж де з коров'ячим. Не знаю, чому так, але це насправді так виглядає. Взагалі ми хочемо, щоб в нас було хоча б 10 тисяч кущів троянд. Ми збираємо виключно тільки ароматні, дуже ароматні троянди, бо для мене в першу чергу троянда – це аромат. І зараз ми знаходимося біля моєї найулюбленішої локації – це долина Гортензії. Потічок, який має довжину більше півкілометра. І на ньому зосереджено біля 10 тисяч кущів Гортензії. Саме яких? Від класичних Limelight до найулюбленішого мого Polar Bear і нова серія Magical. Саме ця природна низина, хоч і ми зробили полив для неї, але ця природна низина дає можливість її зовсім не поливати. Це будуть великі, гарні кущі, тому я вже запрошую вас на наступний рік. І це буде справжнє таке не квітування, а буяння. Буяння квітів. Отож, гортензія – так. Сурфінія і петунія – це дві культури. Одна культура, яка квітує майже все літо. До 14 жовтня, до покрову, я вам точно можу сказати, що вона квітує. Ми її висаджуємо в основному або в арт-об'єктах, це 3D-скульптурах, або в чашах, термочашах, тому що от зараз плюс 35, і якщо була б одна стінка, то ніяка петунія і сурфінія не вижила би. Тому обов'язково треба, щоб було дві стінки, або якщо у вас одна стінка, то хоча б якимось пінопластом виложить, то тоді не буде перегріва ґрунта.